И сегодня в Минске трехсторонняя контактная группа договорилась об очередном прекращении огня на Донбассе. Это было главной целью переговоров. Также украинская сторона настаивала на дополнительном мониторинге со стороны специальной миссии ОБСЕ по всей линии фронта. Пресс-секретарь Леонида Кучмы Дарья Алифер рассказала нам детали договоренностей. У зв'язку з початком жнив тристороння контактна група за участі представників ОРДЛО підтверджує повну відданість сторон конфлікту всеохоплюючому сталому і безстроковому режиму припинення вогню, починаючи з 1 липня 2018 року за київським часом. Для того, аби цей режим перемир'я запрацював по-справжньому, необхідне виконання безпекового блоку Мінських угод.